Ресурс часу, який дозволяв нам, позіхаючи, сперечатись про доцільність чи недоцільність економічних реформ, минув. Сьогодні жити в полоні старих ілюзій не тільки непрактично, а й просто небезпечно. Адже незабаром нові вибори. І кожен наш голос повинен розставити крапку над «і» в економічному майбутньому країни. Дуже добре, коли народ стає партнером своєї влади у проведенні важкої політики реформ. Однак ми часто робимо все, аби зупинити прихід до нашого життя отого осоружного ринку, символа дикого, жаского капіталізму. Безумовно, на нас магічно впливають старі схеми антагоністичних світів. Це капіталізм, а це соціалізм. Що звучало лише так – це погано, а це добре. Але світ не будується за принципом чорно-білого кіно. І, здається, антагоністичні політичні системи відходять у небуття. Сьогодні дійсно в світі практично щезають антагоністичні суспільні системи, які війшли під назвою капіталізм і соціалізм. Класичний капіталізм відійшов в минуле. Те, що називалося соціалізмом, також практично відійшло в минуле. І ми маємо лише приклад, скажімо, Північної Кореї і Куби, бо навіть Китай не можна вже віднести до класичного соціалізму, бо з точки зору економічних відносин, то це є зростаюча ринкова економіка. Справді, ринкова економіка притаманна тепер і державам, що декларують соціалістичні принципи господарювання. І цей парадокс пояснюється просто. Вона довела свою життєздатність на всіх континентах Землі. І заперечувати принципи ринкової економіки значить прирікати себе на подальше зубожіння. Інша річ, що ринкова економіка передбачає існування і може передбачати існування різних форм власності. Тобто, може існувати суб'єкти господарювання, засновані на приватній формі власності, на державній формі власності, на колективній формі власності і таке інше. І тут не можна якось чітко розписати, що хай у нас в державі буде отакий відсоток одного, другого, третього. В часі це співвідношення міняється. Завдання полягає в тому, щоб створити рівноправні законодавчі і рівноправні фактичні умови для суб'єктів господарювання всіх форм власності. І тоді, чи в змаганні, як колись називали, чи в конкуренції, як також називали, ось кожен з суб'єктів господарювання займе ту нішу в суспільному виробництві, де він буде найбільш ефективний з огляду на інтереси суспільства, на інтереси конкретних людей. Зрозуміло, що найближчі роки в Україні буде відбуватися розширення сектору саме приватної форми власності. Цей процес врівноважить державне і колективне крило власності. Вони ж бо в нашій країні домінують. Чи вистачить нам культури визнати рівне право за кожним способом господарювання? Сподіваємось так, бо голод не тітка.